Тернопільщина стала учасником акції «Діти за мир у всьому світі». З картою миру учні Тернополя об'їдуть 35 країн. Акція «Діти за мир в усьому світі» триватиме до 1 червня, Міжнародного дня дітей. За підтримки благодійного фонду «Подоляни» і представників влади, юні посли миру відвідують 35 країн. Мені здається, якщо вже діти долучаються до такого проєкту, що «Діти за мир», то мені здається, що це вже крик душі. І тому кожна доросла людина, свідома, яка піднімає проблеми протилежні немиру, повинна про щось задуматись. Перше, ми відчували серйозну підтримку з боку європейських країн в питаннях оздоровлення наших дітей, дітей-учасників АТО, дітей загиблих героїв, учасників АТО в минулому році. Майже 50 дітей було оздоровлені в минулому році тільки в Угорщині. Більше 200 дітей в європейських країнах, зокрема Польща, Литва, Латвія, Угорщина, Хорватія і так далі. Саме ця підтримка є надзвичайно важливою. І ми хотіли б, щоб ця мистецька акція, ця творча акція була покликана показати, що наша країна любить і хоче миру, любить свою країну. І я сподіваюся, що коли ми охопимо якраз 35 країн світу, ми покажемо всім країнам Європи, що ми не оголошували війни, ми не шукали можливості воювати, а навпаки, ми хотіли миру. На карті миру побажання на листівках у формі голуба залишили діти учасників АТО та переселених громадян. Цю мапу школярі повезуть у Сербію та Словенію. Миру хочуть всі, від самої малечі до дорослих. Всі змучились від такого слова, як війна. І ми, як благодійний фонд «Подоляни», ми долучаємося багато до таких акцій. Нас протягом минулого року відвідало близько 2000 дітей, дітей з сімей переселенців, дітей зі Сходу. І вони надзвичайно були приємно вражені, що тут, на Західній Україні, як приймають їх, як в себе вдома, що ми є єдина сім'я, ми є одна Україна. І мир повинен бути на Україні, повинен бути на всій землі. І це треба розуміти як дітям, тому що вони є наше майбутнє. Тому що вони якраз і будуть творити той мир. Повну карту миру із усіма побажаннями презентують у Ватикані.